Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Крыма, Украины и человечества темы и беседуем с самыми знающими, наиболее опытными людьми. Сегодня я рад видеть в своей студии человека, которого я давно ждал, и даже что-то почему-то я думал, что он уже был на канале АТР, правда, не у меня, но це була помилка така. Оказалось, что нет. Это Данило Лубківський, заступник министра МЗС в 2014, да, я прочитаю, потому что боюсь тут все титулы упустить. Заступник міністра МЗС в 2014 році, голова Нацкомісії України у справах ЮНЕСКО 2 года, 14-15, представитель Украины в исполнительном совете ЮНЕСКО, дипломатический советник премьер-министра в 15-16 годах, чрезвычайный полномочный посланник Украины первого класса, глава Национальной комиссии по вопросам зарубежных украинцев. Все правильно? Есть что добавить? Перерахували стільки титулів, я вже навіть не пригадую, скільки, що це правда. Ну, знаете, это же не самое страшное. У Николая II было столько титулов, вот на лист не умещался, а в один день ничего не стало. Потому что суть не в титулах, а в человеке. Абсолютно точно. Вот. И почему тут у нас так общество странно устроено? Оно живет постоянно хайпом. Ну, вот как в пионерском лагере, что ли, я не знаю, как в какой-то школе, да. Вот. И сейчас обсуждают то пленки, там, то клубнику, но клубнику вроде закончили уже, значит, там воротник, рубашки, оно такое в детском таком состоянии пребывает, ну, это мое оценочное суждение. А самое главное сейчас, самое интересное, о чем нужно подробно и спокойно, я подчеркиваю, говорить с пониманием, это внешняя политика. Тем более накануне встречи Байдена с Путиным, после разговора Зеленского с Байденом и приглашения уже Зеленского в Белый дом. Да? И вот мы находимся на таком, ну, это, как мне кажется, каком-то переломном моменте. И все вокруг этого мне интересно. А вы дипломат, опытный, и что самое хорошее, вы сейчас не на посту. То есть можете говорить правду, только правду, ничего кроме правды. Вот. Как вам кажется, что нас ждет в ближайшие, вот на самом деле, ближайшие дни? Насамперед, я хочу подякувати вам за запрошення сюди до вас. І це справді факт, що я вперше тут. Тому для мене велика приємність. Я відразу ж хочу засвідчити велику повагу до вашої роботи, до вашого мовлення і для світу, і для України, і для кримських татар. Це дуже важлива місія. Мені здається, що наша держава мала би набагато активніше вас підтримувати і не створювати перешкод. Я маю на увазі навіть не держава, а влада. Вони мали би вас підтримувати через те, щоб існував оцей дуже тісний зв'язок між материком і Кримом, між українцями і кримськими татарами. Тому ще раз дякую за запрошення. Що стосується правди, я дотримувався і в своїй професійній роботі завжди принципу говорити правду і на посаді. Тому для мене буде, я сподіваюся, нічого, якихось суттєвих змін чи на посаді, чи не на посаді в оцінках не буде. А саме по собі запитання, воно дуже цікаве. Справді, його треба було би розкласти на певно... Прямо вот на молекулы. Я прошу вас подробно разобрать, что нас ждет, какие риски мы имеем, и какие достижения, какие недостатки. Давайте спочатку розпочнемо з макро якихось форм. Как вам кажется правильно? Тому що в цій ситуації ми насамперед виходимо, і це дуже природньо, з наших національних інтересів, з інтересів України. Інших не маємо просто. І ми, по-перше, інших не маємо. Безперечно, що ми враховуємо колективні інтереси демократичних держав, тому що ми є частина колективного Заходу. І це ми мусимо усвідомлювати, що насправді вперше за багато сотень років Украина есть частиной коллективного Это очень Заходу. важное замечание. Это нужно запомнить, в том числе нашим зрителям. Действительно, так никогда не было и сейчас. Звичайно. Впервые, несмотря на формальности, где-то мы кандидаты, где-то не кандидаты, там, да, но мы действительно часть Запада. Заметим это и запомним. Безперечно. І це велика світоглядна зміна, як і для України, так і для Заходу. Річ в тому, що сьогодні через дії Путіна залізна завіса впала на кордоні, вже на східному кордоні України і, на жаль, на північному. Тому що ми розуміємо, що режим Лукашенка – це вже просто інша форма діяльності Кремля. Таким чином, Україна опинилася в числі, слава Богу, це велика історична зміна
Україна опинилася в числі демократичних держав, які представляють цивілізацію, представляють прогрес, представляють перспективу майбутнього проти дуже агресивної, авторитарної спроби упокорення народів. Ось це є наш ніби перший, так би мовити, наші ісходні дані, називаємо це так. Але насправді сама по собі картина є дуже непростою. Коли ми говоримо про найближчі міжнародні події, то ми говоримо про цілу серію міжнародних подій. Насамперед, 11 числа розпочинається саміт Групи 7 у Великій Британії. Велика Британія головує G7 в Групі 7. Це 7 найбільш розвинених демократичних економік світу, які обговорюватимуть дуже непрості глобальні питання. За підсумками цього саміту буде, очевидно, і слід очікувати декларацію G7, яка дасть фактично таке глобальне бачення основних тенденцій безпекових, політичних, економічних, гуманітарних, екологічних на планеті. Особливість цього саміту, що на цей саміт прилітає президент Байден, який, на відміну від свого попередника Дональда Трампа, обрав за принцип відновлення союзів. Тобто він відмовився від екстравагантної і достатньо, я б сказав, недалекосяжної лінії поведінки Дональда Трампа. І навпаки, він вважає за свій головний зовнішньополітичний принцип, про це він нещодавно, буквально 2 дні тому написав у газеті Washington Post, він вважає відновлення союзів. Таким чином, Америка відновлює своє демократичне лідерство. Це не просте завдання, насправді, тому що... Трамп наробив багато. І Трамп і одночасно Путін, користуючись тим, як поводився Трамп, він вносив розлад, докладав багато зусиль до того, щоб розлад був і в НАТО, і в ЄС. Безперечно. І наслідки дій Дональда Трампа – це насамперед шкода для інтересів Сполучених Штатів. Тому що ця екстравагантна, дуже часто агресивна і непродумана поведінка, вона значною мірою підірвала позиції Сполучених Штатів в дуже непростому конкурентному глобальному середовищі, де сьогодні ми бачимо дуже явне, я не хочу ускладнювати і забивати думки людей великими громісткими поняттями, але сьогодні, що сьогодні на планеті відбувається? На планеті відбувається велике протистояння двох форм капіталізму. Ліберального капіталізму і капіталізму авторитарного, політичного. Ліберальний капіталізм – це його представляють держави Заходу, демократії, для яких питання прибутку не менш важливе, ніж питання прав людини, гідності, права на національне самовизначення, на всі інші, на весь корпус ліберальних цінностей. А з іншого боку стоїть не менш потужний противник. Це капіталізм політичний, авторитарний. Його флагманами є, по суті, Китай, Росія, але не тільки. Дуже багато експертів говорять про те, що до авторитарного капіталізму схильні такі держави, як Угорщина. До авторитарного капіталізму схильні такі держави, як Азербайджан, багато інших держав, які, де, скажімо, можна дискутувати абсолютно. Ми говоримо з вами як вільні люди в вільній державі, ми можемо дискутувати про наявність тих чи інших ознак. Але оце протистояння, воно існує. І це протистояння впливає на порядок денний. Глобально це Сполучені Штати і ЄС проти Китаю і Росії. І ось тут виникає питання. Якщо саміт G7 – це відновлення союзництва між державами, які виходять за рамки умовного колективного Заходу, тобто відносин Сполучених Штатів і Європи, а стосується таких держав, як Японія та інших, то ми розуміємо, що це планетарний порядок денний. Але після саміту, який відбудеться в Великій Британії, Джо Байден, хотів сказати Дональд Туск. Добре, чи не Трамп. Джо Байден перелетить до Брюсселя. В нього тиждень перебування. Це були До речі, це перша подорож, його зовнішньополітичний візит. Він дуже складний, тижневий. Він перелітає до Брюсселя. І в Брюсселі 14 червня, в понеділок, розпочинається саміт НАТО, який відбудеться без партнерів.
так, без не членів НАТО. Суто То есть члены было Альянса. много таких саммитов, где приглашали разные страны, там Восточной Европы, другие, а это только столько уже членов. Взагалі, Да. практика є і така, і така. Мгм. З точки зору України, і нам завжди потрібно про це говорити, саміт НАТО повинен відбуватися за участю партнерів. От не просто же так Дмитро Кулеба висловив таку, ну, як це дипломатичною мовою сказати, здивування тим, що будь-якої якості не запросили Україну. Ви ж читали. напевно. Я знаю, безперечно, я знаю і про заяви і нинішнього керівника Міністерства закордонних справ. Я з не меншим інтересом завжди прислухаюся до мовних експериментів, які застосовує президент Зеленський, коли він спілкується з нашими західними партнерами і ставить різноманітні запитання про наші відносини і так далі. Безперечно, це є в полі зору. І я поділяю точку зору про те, що Україна повинна вимагати, говорити, Постійно, наполягати. постійно, Можливо, коректніше сказати, наполягати на тому, щоб на таких подіях, на зустрічах, фактично зустрічах на рівні глав держав та урядів, членів НАТО, завжди було місце для партнерів. Погодьтеся, цілком логічно, бо ми на фронті ми знаходимося, на лінії соприкосновення. З нашої точки зору, безперечно, це навіть більше, ніж логічно, це природньо і справедливо. Водночас, що стосується буквальних слів міністра закордонних справ, то тут, я думаю, що ця риторика, вона була б необхідна не лише сьогодні, а 2 роки тому, коли члени нинішнього уряду Володимира Зеленського говорили про те, що не треба стукати в двері НАТО, що нас покличуть в НАТО, як тільки ми станемо сильними і незамінними, що навіщо ми вимагаємо ПДЧ. Це говорили ті самі люди. И поэтому у нас в НАТО тоже не все друзья, скажем, есть страны, на которые влияет им Путин, да, и которые могут говорить, ну не хотите, типа как хотите, вот такое. Це не означає, немає прямого зв'язку між буквально згаданими словами. Але це одна з причин, чому необережно сказані слова можуть бути використані в майбутньому проти інтересів України. Ну, сейчас вот, да, то есть одно из главных вообще правил – это последовательность, так, последовательность в политике. И сейчас уже вот где-то, ну, не знаю, последние полгода, или, ну, особенно когда обострение было вот в апреле, да, уже прямым текстом все наши чиновники, начиная с первого лица, говорят про НАТО, про НАТО, про НАТО, про НАТО. Но вы думаете, что если бы и все эти годы также настойчиво говорили, уже был бы другой? Ми прекрасно пам'ятаємо невизначеність зовнішньополітична в 19-му році. Ну, ми пригадуємо невизначеність, який курс обере президент Зеленський у 20-му році. Зрештою, ми пригадуємо і намір подивитися в очі Путіна, і багато інших речей. Зовнішня політика і сфера міжнародних відносин, вона має багато дуже своїх особливостей. І ще раз підкреслюю, що потрібно дуже вдумливо, грамотно ставитися і до того, про що ти мрієш, і яким чином ти це досягаєш, і що ти говориш. То есть, независимо от того, кто президент, и кто будет после Зеленского, внешняя политика – это та линия, которая, ну, в идеале должна быть последовательной для наших партнеров. Так? Якщо це відповідає нашим національним інтересам. Ну, даже в Конституции записано. Безперечно. Да? И какой вред США нанесло вот это, когда Трамп начал изоляционизмом заниматься, и теперь просто даже Америка в такую ситуацию попала непоследовательности международной. Теперь Байдену приходится выправлять это все просто вот буквально. Послідовність – так, да? це елемент відносин між цивілізованими державами. Чому послідовність важлива? Тому що ти тоді можеш передбачати. Так? Тоді це наслідком послідовності. Ну, ти держиш слово, і в отношении тебе повинні держати слово. Передбачуваність означає дуже важливий компонент міжнародних відносин – це поняття довіри. Ти тоді довіряєш. Але не відволікаючись на загальні висновки, я хотів би повернутися до теми саміту НАТО, який відбудеться в Брюсселі. Отже, Джо Байден візьме участь в зустрічі глав держав та урядів Альянсу. І тут виникає кілька запитань.
Їм потрібно прийняти нову стратегію. Ця стратегія підготовлена під головуванням колишнього заступника державного секретаря Сполучених Штатів Веса Мітчелла, яка називається НАТО об'єднані для нової ери або НАТО 2030. Це нова їхня стратегічна візія, бачення. Десятиліття нове почалося. Нове десятиліття, в якому вони визначають свої постулати. Це дуже цікавий документ. Слід очікувати, що він буде схвалений. Це документ, який дозволяє Альянсу адаптуватися до нових реалій, дуже серйозно враховує російську загрозу. І в цьому документі, безперечно, згадується Україна. Але з точки зору України, нам це замало. Ну, звісно. І Україна має всі заслужені справедливі права вимагати набагато більше. І Україна повинна це робити. Наша мета – членство. І які інструменти будуть досягнуті для того, щоб здобути це членство? Немає за великим рахунком різниці. Але не можна впадати в ілюзію. Тому що я вже сьогодні чую голоси різних експертів, що давайте ми вигадаємо якесь наше третє колесо, давайте ми вигадаємо якийсь наш третій шлях, давайте ми придумаємо... Це ж було все. Він завів куди нас? Що давайте, якщо ПДЧ, це чомусь вважається, що тема ПДЧ токсична. Кому токсична? Для України вона не є токсична. Якщо вона комусь токсична, це, звичайно, треба обговорювати і допомагати. Росія токсична, і Росія буде допомагати і союзникам, і несоюзникам розбиратися з цією токсичністю. Для України це тема не токсична. Нам треба вимагати ПДЧ. Більше того, нам потрібно від Альянсу вимагати членства нашої держави якнайшвидше. І це справедлива вимога. Чому нам важливе членство в НАТО? Чому нам інші форми колективної безпеки менш привабливі? Невже ще не зрозуміло, під час війни? Тому що це колективна безпека. Тому що це, ви розумієте, кожен конфлікт, він має свою певну стратегію. І ця стратегія – це не просто стратегія, яка виникає на порожньому місці, яка формується внаслідок просто оперативних дій. Це серйозна, теоретична, наукова, я б сказав, політична робота, яка визначає послідовність кроків для того, щоб в умовах гібридної війни, тобто конвенційної, з додатком інших інформаційних та гібридних загроз, щоб в умовах такої війни забезпечити для своїх інтересів найкращі переваги. Саме тому Україні немає іншого способу діяти, ніж вимагати членства в НАТО. Тому що в нас є ситуація одна, і ми маємо це говорити всім нашим західним партнерам. Тільки не в хамський спосіб, і не в наполегливій формі. І не в спосіб зухвалий, який розрахований на, очевидно, на якийсь дешевий піар-ефект, а в спосіб грамотний, принциповий і конструктивний. Ми повинні говорити про кілька речей. Україна сьогодні стримує російську агресію. Ця російська агресія зосереджена не лише на наших кордонах, вона спрямована на весь колективний Захід. Якщо Україна зазнає поразки, наступною мішенню об'єктом агресії стануть безпосередньо держави-члени НАТО. Більше того, Україна сьогодні – це спосіб вплинути на поведінку Росії. Україну необхідно максимально в безпековому сенсі посилити, бо інакше експерименти розпочнуться безпосередньо з безпекою наших західних сусідів. Є широкий спектр аргументів, які потрібно застосовувати в розмові, говорячи про нашу державу. І нагадувати про те, що ми залишилися без засобів захисту, в тому числі внаслідок дуже стриманої, часами недалекосяжної поведінки наших західних партнерів. Це відбулося і внаслідок Будапештського меморандуму. Немає жодного злочину чи гріха в тому, щоб не говорити іншим столицям про те, що Будапештський меморандум виявився тим документом, який за визначенням не міг захистити наших національних інтересів. Це сором. Друге, ми на сьогодні не маємо колективної гарантії, що якщо відбудеться масштабний замах
замах на нашу державність, західні партнери стануть поруч з нами. Ми хочемо вірити в це. Ми не маємо з іншого боку, ми не маємо сумніву в тому, що колективний захід прийде на допомогу Україні. Але нам потрібно про це все говорити. І нам потрібно це говорити відкрито і в той конструктивний спосіб, який дозволить захистити кілька принципових речей з точки зору Києва. Перше, наші національні інтереси. Друге, це інтерес єдності в позиції між Європою, об'єднаною Європою і Сполученими Штатами. Для нас оцей міцний трансатлантичний зв'язок між Європою і Вашингтоном життєво важливий. Це для нас одне з найважливіших стратегічних завдань. І третій момент, який нам дуже важливий, щоб цей зв'язок, ця єдність трансатлантики, вона працювала на користь нашої державності, на користь нашого суверенітету, який є єдиним способом захистити життя, здоров'я і майбутнє всіх людей, які проживають на цій землі. Ну вот, все вы правильно сказали, но этот компромисс Байдена, я его прекрасно понимаю, тут не надо истерик закатывать, что нас там предали и так далее. Но в условиях, до каких довел Трамп ситуацию, что этот Северный поток-2 при Трампе, наибольшая длина этого потока была построена, при всех этих словах, что он против, да, на самом деле они просто оттягивали время, он давал время Путину построить максимально этот поток, это факт просто, да. Как нам относиться к компромиссу, который, наверное, будет принят между Германией и Америкой по поводу этого потока? А потом, может быть, все что угодно, потому что Путин же угрожает вообще как бы вывести Украину из этой игры и сделать нас более легкой жертвой для дальнейшей агрессии. В особі Байдена Україна має партнера і друга. Байден добре розуміє і знає. 100%. Ви просто впевнені в цьому. Я говорю про свої спостереження за час, коли мені довелося працювати в команді на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, і ми підтримували дуже тісний діалог. Ми його зберігаємо і досі. Діалог з адміністрацією президента Обами і віце-президента Байдена, який зараз це адміністрація Байдена-Гарріс тепер. Тому, виходячи з своїх спостережень, я впевнений в тому, що Байден добре розуміє, що таке Україна, розуміє стратегічне значення України. І більше того, він ставиться до нас не механічно, взагалі до інтересів цієї частини Європи, а емпатично. Тобто він знає, за що гинули люди в Україні. Але тим не менше, і можливо ще більше саме через те, що він друг, Україна зобов'язана з ним говорити дуже відверто, з його адміністрацією. Компроміси навколо теми Північного потоку-2 для України є неприйнятними. А як нам поводиться? Які є запобіжники, скажімо? Насамперед має бути тверда політична позиція. Я бачу, що сьогодні ця тверда політична позиція, вона відображена і в тому, що говорить президент України, і водночас в позиції всіх провідних політичних сил. Я маю на увазі національних, а не п'ятої колони. Да. Цієї позиції треба дуже твердо триматися. Безперечно, що є частина, ситуація полягає і в тому, як ми бачимо, судячи з останніх повідомлень, в тому числі і заяв міністра закордонних справ, який сьогодні перебуває в Берліні, і з заяв державного секретаря Сполучених Штатів Блінкена, який вчора виступав, якщо я не помиляюся, перед комісією у закордонних справах, комітету у закордонних справах Сенату Сполучених Штатів, де він сказав про головна думка була, що питання, що стосується Північного потоку-2, це питання, яке не є закритим. Тому не варто поспішати з розпачем ще до настання фатального наслідку. А от що стосується фатального наслідку,
то до нього не меншим спокоєм і відповідальністю Україні потрібно готуватися з тверезою головою, розуміючи те, що завершення будівництва Північного потоку-2 і функціонування цього проекту вплине не лише на українські інтереси, але на інтереси наших сусідів. І сьогодні консультації про те, як діяти, що далі робити, мали би розпочати вже вчора. Від імені це безперечно Словаччина, це безперечно Польща, це безперечно наші балтійські союзники. Діалог на цю тему він мав би вже вчора за ініціативи Києва стати провідним. Більше того, я вам скажу, що ця тема мала би бути предметом, щоб її порушити на саміті НАТО у Брюсселі. І Україна могла б стати ініціатором, не розпочати, що чому ми не в НАТО, а вносити дуже ініціативно в пропозиції щодо таких питань, як і Північний потік-2, і наслідки для безпеки, для... маємо, що маємо, це не відповідь. Не відповідь. Це наступне моє запитання. Як ви думаєте, яка мета Путіна? Ось що він, як виглядає конкретно загроза для України і наших сусідів? Якщо все буде так, як Путін хоче? Який його план наступних дій щодо України? Його найбільший план на сьогодні, судячи з того, що ми бачимо, може складатися з кількох етапів. Взагалі це така багатофункціональна версія поведінки. Безперечно, що головним викликом для Путіна стала поява нової адміністрації Байдена. Вони розраховували на другий термін. Вони розраховували, можливо, на другий термін. Вони взагалі багато на що розраховували. Взагалі з їхнім апаратом розрахунків не все склалося, тому що вони розраховували, що України не буде, а Україна є і буде. Щось пішло не так, я так кажу. І в них багато що і далі йтиме не так. Що може їх призвести до дуже фатальних наслідків. І слід очікувати на ці фатальні наслідки. Тим не менше, на що міг очікувати режим Путіна? Насамперед, це необхідність підняття ставок для того, щоб домогтися діалогу з позиції сили, діалогу з Байденом. Ми пригадуємо, ми пригадуємо кілька етапів, які вели до цього діалогу, і фактично концентрація сил на кордоні з Україною це було підвищенням ставок для того, щоб вийти на оцей стратегічний діалог, який передбачає багато питань. Ми маємо усвідомлювати, що йде мова і про засоби стратегічного стримування, це ядерна зброя, це не лише ядерна зброя, це ми бачимо, що взагалі розвалена глобальна система обмеження застосування зброї, ракет та й весь корпус тих елементів, які так само є одним стовпом глобальної безпеки. Путин добавить проблем. Просто положить, так как вот фактически Россия же не Китай, она экономически-то мала, чем она может торговать мировой политикой? Угрозами. Вот угрозами он занимается. И Северный поток-2 это такая же элемент угрозы. Так? Я думаю, що картина в цілому правильна, але практика і життя завжди складніша, ніж будь-яка схема. Проблема ж яка? Проблема ж полягає в тому, що нарощування ставок безперечно впливає на міжнародні відносини. Це не можна не помічати, тому що ми не можемо передбачити, що в голові диктатора. Ось ця непередбачуваність, про яку ми говорили на початку. Ось відсутність взагалі, розумієте, ми маємо справу з навіснілим фашистського типу режимом, який намагається атакувати, погрожувати, шантажувати Захід. І саме тому в діалог з цим режимом принаймні адміністрація Байдена обрала певну концепцію, як діяти. Ця концепція складається з трьох основних частин. Перше завдання – це стратегічне стримування, це передбачає засоби і оборонні, і підтримки України, і зміцнення союзництва в Європі. Така частково холодна війна. Стримування. Тобто бандита треба стримати. Ну, таке було ж при Совєтському Союзі. Політика здержування. Другий момент. Для того, щоб усвідомлювати, тому що це все крихка, ця стабільність міжнародна, насправді. Це ситуація глобальної безпеки є
як зрештою все в міжнародних відносинах, ніколи не є доконаною. Виклики приходять постійно. Конечно. Тем более, что у него в голове у Путина. І никто тому не другий знает. компонент – це можливість співпраці з цим режимом для глобального порядку денного. Подивитися, де є точки дотику. Це складна А робота. как вы думаете, есть такие точки? Мне кажется, Путину они Вони дуже не нужны і просто. Путін насамперед в цьому зацікавлений. Насамперед. А в І чем він- он заинтересован? Мне кажется, он будет имитировать, обманывать. Головне завдання Путіна в довгостроковій перспективі зробити все можливе, щоб принаймні послабити режим санкцій проти Росії. Це одна з найважливіших його завдань, оперативних завдань, які необхідно в режиму витримати. Ви дуже правильно сказали. Ми маємо в особі в сенсі Росії. Ми маємо справу з економічним карликом, водночас з дуже сильним, серйозним військовим потенціалом. Непередбачуваність поведінки економічного карлика, який опиняється в глухому куті, значно посилює взагалі небезпеку глобального Но, катаклізму. с другой стороны, он объединяет Запад все-таки. То есть чувствует угрозу. Там взрывы, там теракты. І тут є третій момент. Я би ще третій момент згадав в тому, що представила ще до обрання президента Байдена Вікторія Нуланд у своїй відомій статті про відносини з Росією. Є третій компонент, про який думає адміністрація Джо Байдена. Це діалог з російським суспільством. Ми прекрасно розуміємо, наскільки ілюзорним є. Они верят до сих пор в это, да? Але ви знаєте, я б не хотів ставитися до таких експериментів занадто великим скептицизмом. Тим не менше, ми розуміємо, що це значна ілюзія. І ілюзія, яка полягає в одному відомому факті. Згідно з соціологічними дослідженнями, головну фактично музику в Росії замовляє 40-мільйонне електоральне ядро колишніх військових пенсіонерів, людей, які сидять на соціальних виплатах, так далі. Це 40 мільйонів. Уявіть, Шовіністи, це ж русські шовіністи. Це ті люди, які є колективним Путіним. Так, абсолютно. І тому діалог і робота, вона в цьому середовищі може бути приречена на багато безрезультатних Данила, зусиль. кто сказал, что американцы все делают правильно после того, как сделают все неправильно? Когда они поймут, что все Але уже, ну сколько можно? тут є момент такий. Оскільки міжнародні відносини – це сфера, яка дуже особлива, в міжнародних відносинах немає того фундаментального принципу, який є в рамках суверенних держав. В міжнародних відносинах немає судді, немає прокурора. Ну, элементов принуждения. Немає инструментов шерифа. принуждения. Я понимаю. Є колективна воля в багатьох гравців, яка повинна змушувати. І тому в цій роботі потрібне застосування дуже багатьох факторів. Ну, це для дуже того, многофакторна історія. тому що да. навіть під час під час холодної війни між Сполученими Штатами і Радянським Союзом, Сполучені Штати здійснювали роботу і діалог з радянським суспільством, попри приреченість, певну приреченість таких зусиль. Знаєте, Данило, А чому це відбувалося? Тому що йде апелювання, і мені здається, що це важливий напрям роботи. Я поясню чому. Насправді, нам необхідно апелювати до справедливості. І навіть закінчений негідник, він глибоко підсвідомо усвідомлює, де правда і де неправда. Конечно, но он должен видеть силу, только тогда он начинает... Ми з цього почали, що це ж не тільки це, так, а це три компоненти, от щонайменше. В цьому сенсі, я думаю, що адміністрація Джо Байдена підходить до діалогу з Путіним, який відбудеться останньою подією в турне президента Вы Сполучених считаете, это Штатів. самый важный элемент этого турне из трех? Ні. Да. Ні. Но все равно это Ні. финальный. Я вважаю, що найважливішою, що перед зустрічю з Путіном передують три набагато важливіші події.
Якщо зустріч Групи Семи – це спроба сформувати колективне бачення державних Заходу, да. демократичних держав в планетарному масштабі, так? Якщо НАТО – це можливість обговорити і відновити атмосферу союзництва в Альянсі, яка була підірвана, і порушити дві теми чи три. Альянс живий? Це перше запитання. Друге запитання. Стаття 5, яка передбачає один за всіх і всі за одного, жива? І третє, треба, хлопці, збільшувати видатки на оборону. Об'єктивно так. Це три речі, які треба. Плюс, звичайно, схвалення стратегії до 30-го року, плюс Україна і так далі. До речі, я хочу звернути увагу, що на саміті G7 Групи Семи, якщо я не помиляюся, слід очікувати присутності білоруської опозиції. Це так само дуже важливий Ну, это важно для сигнал. усиления санкций против России, частью которых по факту сейчас Беларусь Це стала. для захисту правди і справедливості в міжнародних відносинах важливо дуже. І третій момент, що не менш важливий саміт, який слід очікувати відразу після натівського. Це саміт Сполучені Штати, Європейський Союз. Так, точно, да. Тому що треба повертатися до нових економічних, по-перше, потрібно повертатися до економічних реалій, дуже складних після ковіду. Треба повертатися до думки про зону вільної торгівлі в найбагатшого регіону планети. Треба повертатися до думки про те, яким чином посилювати економічну взаємодію. Противостоять не только России, но и Китаю. Я это все понимаю. Но вот І сумарно, оце, якщо Джо Байдену вдасться, я хочу сподіватися, що йому вдасться відновити натяк або шлях до відновлення довіри між західними союзниками, йому, безперечно, буде набагато легше і простіше спілкуватися з економічним карликом, навіть якщо в нього є ядерна именно зброя. поэтому встреча с Путиным последняя в этом ряду, четвертая, да, которая будет участвовать. Можна Байден. припустити і так. Да. И у нас остается 3 минуты. Я, конечно, не с гадалкой разговариваю, а с дипломатом, но все равно я хочу описать, чтобы вы, нашим зрителям, они очень политизированы, очень за всем следят, тем более в оккупации находится большинство из наших зрителей. Как мы определим после разговора с Байденом в позитивную сторону, то есть Байден бросил Украину или Байден не бросил Украину, Путин получил от него какое-то, ясное представление о том, что будет, если он нас будет продолжать войну и так далее, или нет. Это будет видно. Об'єктивно кажучи, немає сумніву в тому, що Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати територіальну цілісність України, нашу незалежність і відновлення нашої цілісності в міжнародно визнаних кордонах, тобто з поверненням І Криму, Криму і Донбасу. Я думаю, що незалежно навіть від того, що відбудеться, ця лінія, вона залишиться незмінною, тому що вона стоїть навіть понад навіть зустрічами найвпливовіших американських лідерів, тому що це є наслідок об'єктивних національних інтересів двопартійної підтримки. Що стосується конкретних результатів цієї зустрічі і їхніх наслідків, я думаю, що розуміння того, що пройде, як пройде зустріч в Женеві, ми її побачимо і почуємо достатньо швидко. Я хочу вірити, що команді Джо Байдена вистачить мудрості усвідомлювати, що єдність західного світу без безпеки і територіальної цілісності України просто є неможлива. Неможливо відновити єдність Європи, нехтуючи інтересами України. І я упевнений, хотів би, навіть, можливо, упевнений, це занадто категоричне слово, а хотів би вірити, що це мудре усвідомлення взаємозалежності між безпекою Європи і безпекою України допоможе Байдену знайти спосіб не піддатися на спокусу домовленостей із Путіним, які не вартують паперу, на якому вони могли б бути зафіксовані. Знаете, как говорят, слова русских, слова Путина конкретно, они весят меньше воздуха, выдохнутого при их произнесении. Вот я надеюсь, что встреча Зеленского с Байденом будет как-то каким-то прорывом. Вот совсем уже полминуты. Как вы считаете?
Для цього президенту Зеленському необхідно зробити дуже багато внутрішніх кроків. Не займатися, на мій погляд, дуже важливо взагалі в Україні, не займатися імітаціями. Американці цього не люблять і бачать. Так це і українці цього не люблять. звісно, а хто це любить? І причому в короткий термін це має відбуватися. Є дуже конкретні виклики, дуже конкретні завдання. Я думаю, що в Україні немає жодної людини, яка б не хотіла успіху євроатлантичних реформ, просування євроатлантичним курсом. Ну, крім ОПЗЖ, крім як то п'ятої кажуть, колони і зрозуміло якого середовища. Тому всі на це розраховують. Успіх зустрічі в Білому домі – це не самоціль. Успіх зустрічі в Білому домі – це наслідок успіху на Банковій. Ось де ключ до успіху. На этих словах Данила Лубківського мы заканчиваем нашу программу. Действительно, очень цельное видение. И я призываю всех наших зрителей не впадать ни в какую панику, не поддаваться на вот это нас Байден предал, там Россию, значит, с Россией договориться, Украину сдаст. Ничего этого не будет, как сказал собеседник, очень опытный наш, да. Вот. И мы должны быть собой, должны свой путь проделать, и тогда и Америка будет рядом, и Европа, и даже некоторые, кто и не хотел бы из Европы, все равно будут. Потому что на нашей стороне правда, вот, и честь. Спасибо всем, кто подписывается на нас в Патреоне. Подписывайтесь, пожалуйста, это очень важно. Нам получать постоянную поддержку, чтобы мы могли продолжать вещание на оккупированной территории, на всю Украину, рассказывать о нас, о Крыме, о нашем народе. Спасибо за те, що смотрите, репостите. Якби я міг додати ще одне слово. Можете. Звичайно, що нам треба розраховувати на підтримку наших союзників, їх стимулювати до цієї підтримки. Але нам треба бути сильними. Треба бути сильними українцям, кримським татарам, всьому українському народу. Сильными, едиными. И тогда Абсолютно. разговор с любым российским обществом, я, правда, сомневаюсь в его существовании, как гражданского общества, вот, будет гораздо более коротким. Потому что, как говорил господин, не помню, Кольт, по-моему, или кто-то, что правда – это хорошо, но правда с Кольтом – это еще эффективнее. Я маю на увазі силу наших переконань і силу нашого реального бажання ставати іншими. Да, ну и кроме того, и армия, и решительность – все это тоже Однозначно. Да, вот так вот. На этой ноте мы заканчиваем нашу программу. Смотрите АТР и дальше. До новых встреч.